Доброго дня всім медоїдам. Перепрошуємо за невеличку затримку. У нас тут певні технічні проблеми були, але нічого страшного, ми виходимо в цей ефір. І сьогодні у нас ефір присвячено видатному українському твору Енеїда Івана Котляревського. Це, я не побоюсь цього слова, перлина української літератури. І цей твір дуже визначальний тим, що, по-перше, це був такий перший ґрунтовний, такий важливий твір українською мовою. І він започаткував, власне, українську літературу, якою ми її знаємо. Також це твір якраз написаний цією літературною мовою, якою ми зараз і говоримо. І Іван Котляревський, він є батьком української літературної мови. Я думаю, всі це знають. І цей твір, він надихав дуже багатьох культурних, літературних діячів від 19 століття, наприклад, зокрема того ж Тараса Шевченка, який був великим шанувальником і Енеїди Івана Котляревського, Миколу Гоголя, теж відомого нам, який є земляком Івана Котляревського, який теж дуже любив і збирав український фольклор, і в своїх творах так само описував цю український фольклор, традиції. І чому ми вирішили розглянути Енеїду, так? Окрім того, що це як настольна така книга української літератури, да, для кожного українця, вона цікава тим, що тут Іван Котляревський, він поєднав античний міф з козацьким українським міфом, описав героя Енея, так, який проходить свій шлях. І в цьому творі, в ньому є те, що от Олексій Арестович каже, козацький драй, є такий позитив, так? Тому що написана Енеїда в жанрі бурлескно-травестійному жанрі такому. Тут дуже багато таких комедійних моментів, так? Багато опису української культури, пригод, і він такий твір позитивний, він надихає, він якби дає надію і оптимізм. І сьогодні якраз сучасна Україна, яка знаходиться в такому складному становищі воєнному, коли тягне в жертву, так багато хто тягне на жертву через те, що ми проходимо такі складні часи, нам якраз не вистачає от такої цієї драйвовості і позитиву, да, підходу такого, де буде якби тягнуть не в жертву, а в позитивне майбутнє. Так? І ми сьогодні якраз розглянемо Енеїду. З нами Ілля Чедолума, Таня Естея, Тетяна Гукало. І, будь ласка, зараз Іллі слово. Вітаю, дорогі медоїди, дорогі наші глядачі. Так, ми вирішили поговорити про Котляревського, і насправді ми ще досить давно вирішили це, але зла доля, і олімпійські боги постійно якісь пакості робили на нашому шляху, але як Еней зміг їх подолати і добитись свого, так і ми за допомогою наших покровительок, наших Венер змогли все-таки прийти сьогодні на ефір, включитися і поспілкуватися з вами. Стосовно Котляревського, це, от як Таня казала в вступі, це фундаментальна річ для української культури. І він як постать дуже цікавий сам по собі. І його твір має величезний вплив. Котляревський більшу частину свого життя він прожив в Полтаві, тобто як полтавський поміщик в околицях. Він був деякий час, і це теж важлива річ, на військовій службі знаходився, і це період якраз, який співпав на Наполеонівські війни, тобто спочатку це ще коли була революційна Франція, потім Наполеонівські війни, і тобто мало хто знає, але Котляревський – це людина з таким складним ієрархією ідентичностей. Нам здається, що все дуже просто. Тобто, якщо він батько модерної української літератури та й культури в значній мірі, то це однозначна грань, але насправді Котляревський в тому числі належав до середовища козацької старшини, яка ще пам'ятала Гетьманщину, яка живилася цими такими рештками автономістських настроїв, не в сенсі того, щоб відновити державу, а в сенсі того, щоб всі пам'ятали про їхній шляхетний статус в імперії, щоб всі пам'ятали про їхніх славетних предків, тобто і
Це дуже річ характерна для того часу старшинства. Це дуже добре видно в книзі «Козацький міф» Сергія Плохія. Теж цікаво, що ось історія русів з'явиться трошки пізніше, після того, як вийде от друге видання Котляревського. Тобто це плюс-мінус та сама епоха історична і плюс-мінус ті самі середовища. І ці середовища цікаві тим, що вони поєднували різні ідентичності, як я казав. І оця козацька, старшинська ідентичність поєднувалася Котляревського з імперською лояльністю. Тобто це нам зараз не дуже таке трафить про таке казати, але під час наполеонівських війн Котляревський очолював козацький полк, тобто і виступав абсолютно лояльно до імператора. І хто уважно читав Енеїду, побачив, що там є рядки, де описуються різні народи. Французам цілий великий абзац присвячений, і вони показані як там головорізи, якби розбишаки і так далі. Це відлуння цих наполеонівських війн. Разом з тим, що він політично залишався лояльним, Котляревський умудрився створити такі тексти, які би не були залежні чи контрзалежні від Росії. Тобто це в значній мірі унікальна річ для української культури, що якщо він і згадує в своїх текстах, там, наприклад, москалів, то як просто як частину поговірок, тобто, що там бреше, як москаль, там, або щось такі речі, в нього немає оцієї залежності і немає жертовності по відношенню до них, тобто там зовсім інша історія. І що цікаво, пізніше те саме буде в хуторах робити Гоголь, тобто москалі там будуть з'являтися просто як частина декорації, а навіть не як повноправні суб'єкти. Крім якби ніч перед Різдво, то там дещо інша історія. Так ось, що зробив Котляревський? Важко сказати, спеціалісти сперечаються, що мало більший вклад в українську літературу, культуру, його п'єса «Наталка Полтавка», тобто яка пішла, з якої почався український театр взагалі як такий, чи Енеїда. Фактично він і в тому, і в тій сфері, тобто став таким родоначальником. Що робить Котляревський? Це якраз розквіт кінець 18-го, початок 19 століття, це розквіт доби романтизму, тобто захоплення народною культурою, яка йде від німецьких філософів, від німецьких письменників, знов-таки наполеонівські війни, і наполеонівська доба, вона піднімає оцей, якби, такі ідею того, що цей народ може бути суверенним, тобто народна культура, вона має велике значення, і німці перепрацьовують ці речі в німецькому романтизмі, і вони доходять вплив і через німецькі джерела, і через польські на терени Російської імперії. І треба зрозуміти, що Котляревський не просто створює такий бурлеск, де він хоче щось висміяти. Він бере класичний текст, тобто Вергілія, Енеїду, яку знають всі, тобто і Енеїда Котляревського, хоч вона написана простою мовою, тобто доступною, але це не твір для селян. Тобто він не задумувався простою мовою, бо він для селян. Він задумувався простою мовою для старшин, для майбутньої інтелігенції, тобто для освічених людей, які здатні оцінити цю його постійну гру слів. І з точки зору міфології, я не знаю, наскільки, знов-таки, я пам'ятаю, коли вчився на аспірантурі, у нас був курс, який вів один з найкращих істориків Незалежної України, на мою думку, Остап Середа, який зараз за кордоном викладає. Він вів курс по історії України англомовний, і там була цікава річ. Ми дискутували стосовно того, що ж більше було в Котляревського. Тобто бажання просто, як на слензі кажуть, по фану, якби що-небудь створити якийсь твір для розваги, для інтелектуальної поживи, чи це була така форма якби кидання виклику високій імперській культурі, тобто шляхом підняття такої низової культури. Я підозрюю, що насправді могло бути і те інше. Тобто Котляревський довго писав цей твір, тобто він не написаний за рік чи за два, тобто там перше видання десь 1798, потім 1809, а взагалі повне видання там десь в 40-х роках до 1840-х вийшло. І мені здається, що це був процес паралельний. Тобто Котляревський з одного боку грав з Вергілієм, тобто переспівуючи, з іншого боку він дійсно кохався в цій народній культурі
і він дійсно її плекав. І мені здається, що ці речі були в нього взаємопов'язані між собою. Що робить Вергілій? От перейшовши до міфології, Вергілій бере, скажімо так, римський міф, він був дуже простий. Тобто, що от Ромул, тобто Рем, вовчиця. Тим часом, коли Римська Республіка, пізніше імперія, вона повністю інкорпувала всі ці античні колишні грецькі міста, грецькі автори вони створюють для римлян новий міф. Тобто міф, що римляни є нащадками троянців, і вони створюють ніби нову Трою, і таким чином Рим стає частиною грецької історії, до якої він мав насправді дуже таке посередковане відношення, але таким чином він стає частиною цієї великої античної історії. Що робить Котляревський? Він, підмінюючи ось троянців козаками, тобто він робить фактично те саме, хоч в бурлесній манері, по відношенню до цього міфу. Він вказує на те, що українці є нові троянці. І це дуже цікава річ, тому що ми знаємо, що в часи Русі в церковних колах були ідеї, якщо от Константинополь вважався там, наприклад, другим Єрусалимом, Софія Константинопольська це другий іудейський храм, тобто Єрусалимський, то Київ це міг вважатися так само там другим або третім Єрусалимом, і так само Софія Київська це також є оця версія Єрусалимського храму. Тобто це частина цієї давньої античної, біблійної водночас історії. Так ось Котляревський робить те саме. Українці стають частиною античної історії, як нові троянці, як нові римляни. І цікаво, коли ми дивимося на цей міф, як він дуже багато речей, скажімо так, йдуть паралельно. Він декілька разів навіть згадує сам Вергілія, тобто роблячи такі жирні натяки, але там цікавих речей, які ми можемо побачити і безпосередньо Вергілія, а місцями вони навіть дещо нагадують Данте, тобто ось ці частини, де він описує пекло, дуже цікаві. Тобто це таке комедійне відображення того, про що, звичайно, що Вергілій, в першу чергу, Данте знов-таки ним надихався, коли писав, але, я думаю, поза сумнівом, Котляревський знав і Данте, тобто, і тому тут ще й така перверсія. І ще останнє таке, передаючи Тані слово стосовно цього, дуже важливо, що текст, сюжет, якщо уважно подивитися, він насправді не такий веселий, як може здатись. Тобто він починається з посиденьок, з п'янок, з гульби. Знов-таки скажу, що крім античного джерела, яке вкрай потрібне Україні для того, щоб включити південь українських земель в українську нову, скажімо так, новий міфодизайн, там ще дуже важлива річ, в Енеїді включається на кінець українська еротика. Тобто, і її дуже помітно. Так ось, попри цей еротизм, оцю легкість, грайливість, ми можемо побачити, що там і дуже такі навіть важкі речі, тобто з Дідоною, коли вона просто покінчує з собою після того, як вони змушені відплисти. Війни, на яких гинуть люди, матері біжуть, плачуть за своїми синами. Тобто там дуже багато цих речей, але Котляревський їх проводить так, що проблеми їх треба вирішувати. Тобто герої якийсь час плачуть, вони в скруті, але вони потім чи завдяки богів, тобто чи завдяки власній кмітливості, вони їх вирішують. І тут ще таке цікаве, що от козаки, от перед цим ефіром думаючи, я побачив, що цар Латин, на доньки якого Еней одружується, він чимось мені нагадує Європу сучасну. Тобто він не бажає війни, він пасе задньою, коли Турн, тобто виступає проти нього, тобто ні, я не хочу воювати, геть вже з цим Енеєм. Еней тільки проблеми мені різні створює там з цим всім і так далі. Тим часом українці, які повертаються ніби на Апеніни і створюють новий Рим,
Вони, можна сказати, Котляревський до певної міри прописує українців, які ніби повертаються в Європу, створюють одночасно з собою проблеми, але й приносять якийсь новий драйв і нове джерело. Тобто Котляревський тим добре, що його можна і накладати на сучасність. Ну і поки що тут я замовкаю і передаю слово. Дякую, Ілля. Я дивлюся на Енеїду Котляревського з двох таких от точок зору. Це з одного боку для мене Енеїда Котляревського це розповідь про героя, да, про Енея і про його шлях пошуку, про його шлях до самості. І другий такий мій погляд, це більш він такий метафоричний, символічний, який ми можемо віднести до формування міфу самого творення, становлення держави. Як, наприклад, якщо перенести на наш час, можна говорити, наприклад, про Україну, так? Говорити саме про нас. І мені було цікаво і дивитися сам мультфільм, і читати Енеїду, тому що дуже, як Ілля казав, дуже багато таких цікавих подробиць і дуже багато таких аналогій, над якими треба розмірковувати. Дуже вона така насичена, сама ця Енеїда. І мені сподобалося ще тим, що вона дуже архетипічна. Тобто Котляревський, він зберігає ці всі структури архетипічної мономіфу в контексті самого Вергілля, да, в контексті самих богів, і взагалі те, як прописаний повністю оцей твір, оця робота, повністю міф. І він може, як я вже сказала перед цим, він може легкістю кластися на нашу сучасність, на наші часи. І мені здається, зараз важливо піднімати такі роботи, да, по типу Енеїди і відходити до поняття, що в нас є якийсь такий прям єдиний нерушимий міф, і дивитися, розвертатися на інші регіони країни і розбирати місцеві якісь цікаві такі і архетипічні міфи. А якщо все ж таки повернутися до Енея, то для мене це метафора про людину, як я сказала, яка виходить за якісь звичні для себе кордони, за межі. Да? Його, звичайно, це змусило. Гибель Трої змусила його піти в цю подорож, і плюс він отримав наказ від богів, да? І вирушає у світ невідомого. І впродовж усього твору він проходить самі різні якісь випробування. Тобто для мене Енеїда – це не просто якийсь такий літературний твір, це більш так філософська якась така притча, да, де людина шукає якісь свої цілі, шукає своє призначення, і закінчується це тим, що врешті-решт він це здобуває. І у нас була розмова, да, коли я вперше глянула як мультфільм, я казала, що мономіф цей він не закінчений. Тому що трошки в мультфільмі воно трішки не так. Коли я ще раз перечитала уже друковану версію, да, то все ж таки мономіф закінчений, і по класиці жанру мономіфа, по Кембелу, да, людина в кінці міфу має щось принести людству, щось головний герой. Тут Енеїд, він якраз і приносить таку нову державу, нове суспільство, да, нове поняття, розквіт, тому все дуже класно. Я поки все. Таня. Так, я пару слів додам про Котляревського самого, до того, що Ілля говорив. Він був із інтелігентної родини, не дуже багатої, родовитої, але така шляхетна родина, в нього була хороша освіта справді. І Енеїду він писав 30 років, плюс-мінус. Тобто це взагалі була така ґрунтовна реально праця його життя, без перебільшення. Він дуже серйозно до неї підходив, і кожна людина, яка читала, ви побачите, скільки там справді закладено в кожному там стовпчику навіть. Да? Тому що там реально він скільки всього зібрав. І те, що там виділяють дуже в Енеїді, це якраз
власне, цей фольклор український. Так, з однієї сторони там дуже багато от наших традицій, там і одяг, і їжа, всякі там прислів'я, такі от забобони навіть, так, це з однієї сторони, там все це описано. З іншої сторони, це поєднання, так, оцих різних джерел, там, античне з українським козацьким, жіноче, чоловіче, язичницьке і християнське, в нього це все от дуже гармонійно поєднується. І, власне, це от якраз є відображення України, як на мене. Оце поєднання різних оцих джерел, різних культур, які от разом, справді, вони так гармонійно поєднуються, при цьому зберігається українська самобутність. Не втрачається, зберігається, і от це все нас тільки доповнює. І цікаво те, що в нього там дуже багато відсилок, да, от таких історичних і культурних теж, там до Сагайдачного і Дорошенка. Там є до казок Котигорошко, там Івасик Телесик, ще інші. Так? Є до Іллі Муромця навіть, да? Це таке, що до чогось руського, це от єдине, напевно, по іменах, якщо брати. Так? І цікаво те, що коли вийшла Енеїда українською мовою, так, тоді не було такого поняття, як українська мова, це було малоросійське наречіє. До неї, якби, знаєте, тоді не ставилися як до загрози якоїсь ще чогось. Прийняли це абсолютно нормально, її читали не тільки в Україні, а взагалі в Російській імперії. Там були знайомі друзів Котляревського, ті ж росіяни, які так само читали і навіть говорили з ним, ну, хоча б частково українською мовою, да, яку вони прочитали. На той момент це не сприймалося як якась загроза, бо ми знаємо, що пізніше, вже в другій половині 19 століття, так, вже українську мову там будуть і заборонять в чомусь, да, і побачать загрозу. А от коли виходила Енеїда, цього не було. І в цьому, насправді, знаєте, я от як готувалась до ефіру, подумала, оця доля Енеїди, що спочатку до неї не ставились серйозно, так не бачили нічого такого в цьому загрозливо. Це дуже схоже на саму Україну сучасну через те, що до України серйозно, так не перед війною не ставилися, да, думали, та що там такого, а от Україна себе показала, і в результаті побачили, що є така якась сила в Україні. От так само було в Енеїді, у цій культурі і мові українській, яка закладена там, так. І теж цікаво, як взагалі от саме послання, да, які сенси закладає в Енеїду Котляревський, от, тому що починається з того, що да, греки спалили Трою. Це от чому він вирішив написати саме, от, взяти цей міф, тому що він ще як народився, він застав навіть зруйнування Запорізької Січі. І тут козаки, так, головні герої. Я думаю, що тут головне послання його було в тому, що незважаючи на те, що там зруйнували Січ у нас, ми все одно не маємо якби впадати у відчай, і ми можемо далі жити і заснувати нову державу, так, і жити повним життям. Я думаю, що якраз головне от це було для нього, щоб показати, що потрібно далі жити і от незважаючи, да, на те, що зруйнували ту Січ, незважаючи на те, що боги, да, от як в творі боги заважають Енею, його там, колегам, друзям, все одно вони це все перемагають. Що він хотів дати цей позитивний настрой українцям, позитивний от такий розвиток подій показати. І те, що Ілля сказав, що насправді там багато трагічних подій, так, але написані вони от в такому жартівливому тоні, так, це якраз, я думаю, він хотів теж показати, що якби падали отак відчай, так, якби на негативі були люди, то нічого не буде. А от в нього от герої його ніби так з гумором, да? І це всього ставляться, і це якраз дуже допомагає їм. Я думаю, в тому числі він хотів от це нам показати, що потрібно все-таки позитив. На позитиві бути, і тоді от позитивний розвиток подій буде. І я, до речі, хочу нашим глядачам порадити, якщо ви, не знаю, я думаю, більшість читали так, але от сьогодні, наприклад, якщо ви візьмете книжку, просто в руки почитаєте, це справді додасть вам теж позитиву в життя, тому що
справді от написано такою, ну, дуже класною такою мовою. І от з такими цими словечками, да, різними, це от воно якби такий навіть терапевтичний ефект може мати, я думаю, хоча б якийсь легенький, тому що сьогодні справді нам дуже потрібен якийсь позитив, і от в Енеїді ви можете його знайти, от не обов'язково там дивитися відоси на Ютубі якісь, можна просто книжку почитати або мульт подивитися. Тому в мене поки що теж все, далі передаю слово Іллі. Так, оце дуже важливий момент, те, що Таня згадувала за зруйнування Запорізької Січі, і те, що було далі пізніше за життя Котляревського, тобто він був очевидцем того, як переміщувалось чорноморське козацтво, тобто майбутні кубанські козаки, як вони по півдні України переміщувалися. І знов-таки це в нього, напевно, відобразилися ці алюзії з поневірянням троянців, які ходять, якби шукають нову батьківщину. І дійсно, тобто значна частина козацтва в кінці 18-го, на початку 19 століття були в пошуках нової батьківщини, тобто Чорноморське козацтво, та ж сама Задунайська Січ, з якої там час від часу козаки переходили там, то в Російську імперію, намагаючись, там, повертаючись назад і так далі. І ці речі він теж відображає. Друге важливе, що сміх, от перше, це, скажімо так, сміх має два аспекти. Перше, про який Таня казала, тобто, що він піднімає взагалі настрій і іншу оптику життя. Друге, це важливо те, що сміх є частина карнавальної культури. Тобто, що робить Котляревський? Він фактично створює великий карнавал, тобто в культурному просторі. І в чому полягає ідея от середньовічних карнавалів? Коли все міняється місцями між собою. Тобто ті, хто, наприклад, могли правити десь там, не знаю, в якійсь італійському місті, там Венеції там, чи Флоренції, вони на час карнавалу могли стати ніким, тобто той, хто був там якимось жебраком, його могли, тобто, як правителя там носити і так далі. І він так само використовує це те, про що ще в радянський період дуже багато Бахтін писав, тобто про цю карнавальну культуру, як дуже важливо було як під час середньовіччя, особливо ренесансна епоха, ну і знову таки барокова культура, впливи якої ще залишалися за часів життя Котляревського, тобто барокова культура несе з собою цей карнавал. І Котляревський через карнавал, через карнавальні ці речі, він пропрацює, по-перше, рани, які могли бути і які були. Тобто, якщо ми бачимо, як він описує там, наприклад, татарів, тобто поляків, євреїв, окрім стереотипних образів, тобто в нього немає зациклення, тобто на якихось лихих вчинках. Навіть він дозволяє собі дуже неоднозначно писати про Полтаву, хоча, здавалося б, Російській імперії, про політичну лояльність, скажімо так, він про Полтаву десь пише з захопленням великим, десь знов-таки продовжує, що ми якби полтавські справи далі продовжуємо, залишаючи двозначність, неясно на чиїй стороні ми полтавські справи там продовжуємо. І інша важлива річ, що Котляревський залишив величезний такий слід в українській культурі. Оце перше те, що Таня казала за Гоголя. Ми бачимо цілі, фактично весь цикл «Вечора на хуторі близь Диканьки», він просякнутий духом того, про що писав Котляревський. Мирослав Попович показував, в яких окремих навіть місцях, як з точки зору сімейної історії, там вони були пов'язані між собою, як Гоголь зачитувався ним. І дійсно, коли ти після Енеїди, ви можете, наші глядачі, зробити експеримент, почитати «Вечора на хуторі близь Диканьки», ви побачите ту саму атмосферу. Ну от це воно. І Гоголь відходить від цієї атмосфери, ну в нього відразу, тобто ці мертві душі там, і так далі, в нього відразу така тяжкість іде, тому що це зовсім інше джерело, він входить в зовсім інші якби, теми, і його політичні, філософські речі, вони теж дуже важкі, путані, тому що знов-таки він відходить вже від цього джерела. І цікаво, що не тільки він мав вплив на Гоголя безпосередньо, але й опосередковано на екранізації, наприклад, Гоголя. От є «Пропала грамота», хто уважно дивився фільм, він бачить, що літературний текст набагато бідніший і простіший Гоголя. Ну, чесно сказати, за фільм 72-го року, тобто 72-го, здається, якщо я не помиляюсь зараз по пам'яті, тому що ну, текст набагато коротший. Тобто.
Але цілі сцени, особливо показ пекла в пропалій грамоті, це буквально Енеїда. От дочитуючи сьогодні Енеїду, спеціально перед ефіром, я просто бачив сцени з пропалої грамоти, і тобто це цікаво, як воно двозначно йде. Коли ми дивимося на цю лінію української культури, як, наприклад, представляє Остап Вишня, ми теж бачимо дуже багато схожого такого. Вишня теж використовує такі карнавальні штуки, щоб обіграти навіть дуже складні речі. Наприклад, нашим глядачам раджу погуглити Остап Вишня про українську історію, тобто от в нього на декілька сторінок такий чудовий текст, де він дуже класно переграє спілкування ніби українців з росіянами, тобто хто як перевирає історію, дуже в дусі Котляревського. І цікаво, ось є ілюстрації Анатолія Базилевича, які до цього відомих видань 60-х років зроблені. Я теж дуже раджу. Чим добре друкована книга або електронна з ілюстраціями, така теж є, такої я якраз читав сьогодні. Тому що ілюстрації Базилевича – це просто неймовірна візуалізація Енеїди. Ну, напевно, найкраща до сих пір з усього, що було зроблено. І Базилевичу деякі закидують, що він ж не тільки Енеїду ілюстрував, він і різні книги про козацтво, що він створив міфологізований такий образ козаків. Насправді козаки і не так вдягалися, і не в таких жупанах були, перепрошую, не в таких одязі, за шаровари, всі ці дискусії. Але вони не розуміють одної речі. Базилевич, так само як Котляревський, він дуже чітко відчував оце античне джерело і козацьке, і переплітав їх. І весь еротизм Котляревського Базилевич передає дуже так виопукло, це дуже чітко видно. І інша річ, про яку нас не люблять згадувати, але хвалена спілка радянських письменників України, яка породила значну частину сучасної української літератури, яку в нас інколи подають чуть не як острівець українства в Радянському Союзі, так ось Базилевич в своїх ілюстраціях одночасно висміює спілку радянських письменників України. Тобто він оцю партійну радянську культурну номенклатуру в Україні, він її показує максимально карикатурно. Тобто це просто майстер-клас, коли людина одною річчю відразу декілька, скажімо так, сенсів вкладає в себе. І знов-таки мультфільм 91-го року, вже декілька разів згаданий сьогодні, ми бачимо, що текст там Котляревського, але ілюстрації під величезним впливом Базилевича, тобто фактично естетика Базилевича передана. І це оцей період вже кінця перебудови, коли з'являється, коли, по-перше, вривається еротизм ось в це перебудову, краще сказати російською, перестроєчне кіно. Тобто, скажімо так, залишилася ще школа сценаристів, школа операторів, тобто старі школи, як знімати технічно, як створювати сюжети, сценарії, але зникає ідеологічне оце прокрустове ложе, яке лягало на радянських фільмах ось до перебудови. І це такий унікальний період в історії культури, коли поєднується, скажімо, професіоналізм, ідеологічна свобода. І от Енеїда – це є втіленням цього. І це фантастичний мультфільм. Той, хто його бачив, він побачив, що там є і натяки на космізм, на НЛО, тобто на ноосферу, тобто на такі речі. І я надіюся, те, що Таня казала за мономіф, що Котляревський стане частиною, звичайно, він не стане єдиною такою матрицею українського міфу, але він стане частиною цієї історії. Там дуже багато дійсно можна знайти аналогій. Тобто троянці на початку, вони воліють байдикувати і нічим не займатися. Тобто, і це перша частина, вони тільки цим займаються. Коли вони кудись рухаються, це зазвичай їх просто виганяють боги пинками, бо по-іншому вони нікуди не підуть. Вони будуть сидіти і пити до кінця. Коли вони все-таки потрапляють в Італію, на Апеніни, вони змушені будувати щось нове заново. І кульмінація Енеїди – це, власне, війна.
чітко. В Енеїді більша частина твору, і особливо от кульмінація розв'язка, це війна, і там показано, як змушені вони були створювати навіть ВПК, тобто ці кузні, які створюють зброю, як вони вчаться якби вимуштровувати, організацію роблять. Так, воно це все якби так бурлесно травестійно, але насправді з точки зору мономіфу воно показує, як розбишаки і просто лінюхи змушені стати були високоорганізованими, щоб просто вижити і створити щось нове. А ті, хто не бояться йти за горизонт, ті, хто мають в собі оцей життєвий веселий драйв, ну тим навіть і боги допомагають. І мені здається, що багато хто теж це відчуває, що ну, як би скажемо, без божественної допомоги не обійшлося в тому, що відбулося після 22-го року, і в тому, що ми якби досі можемо спілкуватися і досі, скажімо так, тут. Тому так, тут дуже багато алюзій, і ось передаю слово. Ну, я сяду на свою улюблену конячку про переробку травми та всі такі оці речі. Чому, як ви вже також згадали за Січ, і я її також не мину, Січ, руйнування Січі, звичайно, це було дуже великою травмою для тодішніх жителів, так, ну, для козаків і сусіднього населення, для оточуючого населення. І, звісно, переробка такої травми, такої трагедії, такої втрати, вона потребувала от якоїсь міфологізації, якогось ритуалу певного. Я зараз от вас слухаю, і мені спадає одразу на думку, що от Енеїда, вона якраз і є отакою от переробкою, так? Бо вони втрачають Трою, символічну Січ, так? Вони вирушають у подорож, у невідоме, тому що ну, їх змушують обставини. Якби цього всього не відбулося, да, то вони б і далі б займалися звичними для себе речами. І ще тут я трішки повернуся до травми. Втрата Січі – це не тільки втрата якогось міста, якоїсь території, так, це ще була і дуже великий удар по ідентичності, адже козацька ідентичність вона була, і вона була дуже сильною, так, і ну, тому тоді населення зазнало дуже великої травми. Тож тому я ще накину по поводу гумору, що було використано саме гумор, да, не дивлячись на цю глибоку філософію. Це також як варіант переробки травми. От коли ми розбирали Конотопську відьму, да, я говорила, що плач, катарсис, от, жах, от як вид переробки, да, виходу із травми, підключання емоційне до якихось негативних таких от картинок візуальних, воно також от сприяє переробки. Але і сміх він також сприяє. Це ми можемо дивитися, бо сміх він також, гумор він також різний. Да, є, ну, звичайний гумор, до кого ми звичні, є в складні часи, наприклад, як у нас зараз війна, да, з'являється такий гумор, як чорний гумор, він також сприяє переробці травми. Тобто стиль Енеїди, він також був от зумовлений оцим от фактором виходу із травми, тому що символічно автор показує іменно шлях, що людина, оцей головний герой, він проходить через усе, і він витримує, не дивлячись ні на які там пакості, ні на які якісь проблеми. І також, як я вже казала за сам мономіф, то автор, виходить, дотримується оцієї конструкції, він дотримується самої лінії мономіфу, тому що ми там бачимо і наставника ми там бачимо, і ми там бачимо у ролі матері, ну також її можна вважати наставницею, але вона така трішки двояка, бо, наприклад, коли Еней попадає до Дидони, да, в Карфаген, то там є дві таких от строчки у віршах, що саме за навчанням Венери Еней він зваблює Дидону, да, тому що Венера, така от жіноча материнська фігура, це фігура комфорту.
Тобто вона його хоче залишити в цьому комфортному світі. Да? Є царство, є там жінка гарна, там, ну чого би ні. Да? От вона його навчає, доки що це все не бачить Зевс і далі ж не гонить його, тому що Зевс, ця от батьківська фігура, вона каже, давай вперед, треба все-таки проходити оце дорослішання, оцю ініціацію, да? І що робити? Треба кудись рухатися нею. Також є, ми бачимо, дві таких от наставницьких фігури. За одну сказано дуже мало, це коли там у них бій на кулаках, і там згадують якогось такого знаючого, що він там за сіллю ходив, Ахрим, якщо не ну там буквально також 2-3 строчки, і що він йому Енею також каже, дає пораду, що лягай спать, і ти щось побачиш, і тоді ти зрозумієш, там, куди тобі, ну, в пекло тобі треба буде йти. Тобто, і це ж Еней бачить батька у вісні, з ним спілкується з батьком. Вот. І вже ми бачимо класичну наставницю, це оця Севіла у підземному світі, яка вона чим ще мені сподобалося. Ну, у мультфільмі вона дуже нагадує, це як ми звикли до радянських мультфільмів, да, оцей образ Баби Яги, бо цей там ніс, там все, от вона прям змальована чітко. Але якщо хто вивчає ці міфи по ініціаціям, то ми знаємо, що в нашому розумінні Баба Яга, вона грала зовсім іншу роль у ті часи, у темні часи, у минулі архаїчні часи. Вона навчала людину якимось ритуалам, якимось обрядам, щоб проходити оцю ініціацію. Тобто, і там Севілу дуже кльово в цьому от змальовано, як вона розказує, що треба робити, і молитися там, да, і там, ну, там багато чого. От, і вона от весь час майже, ну да, в принципі, весь час вона от поряд з ним, тобто вона от чітко грає роль оцієї наставниці. От. Також, що ще, якщо по Мономіфу, він проходить всі іспити, це ми все можемо, ну, вже класно прочитати у самому творі, і оці ж потопи, ну, і оці бурі в морі, і потім оця ж війна, і в кінці кінців він отримує винагороду. Тобто, ну, це також логічна лінія розвитку сюжету самого міфу. Так? І в кінці кінців він стає, як я вже сказала раніше, він стає от своєї головної мети, він досягає, тобто він створює вже державу. Тобто, якщо глянути символіку, ну, споглядаючи, як, ну, я візьму на себе таку сміливість як автор, тобто він показує людям, які читають Енеїду, оцей от як символічний вихід із травми, так? Що не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які оці іспити, ніякі оці проблеми, перешкоди, все одно ти виходиш до чогось світлого, ти дорослішаєш, ти набуваєш оцієї мудрості, ти набуваєш певної сили, ти вже маєш зовсім інші погляди на життя на виході з цього вже іспиту, ніж коли ти заходиш в оце все. От, і ти вже якби досягаєш, ну, ти перезбираєшся, тому що самість це як перезборка ідентичності, так, це вже людина набуває цієї цілісності, людина якби набуває цього зцілення, от, і ти починаєш насправді, ну, нове життя таке от. Уже коли оцей твій шлях закінчується. Тобто ти повертаєшся, тому що там є етап, коли він стає якби на рівні богів, полубогом, да, і не стає. Це також от умова Мономіфу. От. Але потім ця людина, вона все одно повертається до людей от з чимось. Вона приходить, тобто вона щось дарує звичайним людям місцевим. Тут от це все класно розмальовано, і ми також можемо навіть зараз з задоволенням це все читати і символічно приймати, особливо хто проходить через якісь от труднощі, через якісь втрати, так, наприклад, того ж майна, так, можна от символічно це все якби переживати. Так, я все. Так, Котляревський, справді, от його заслуга велика в тому, що він вихід з травми показав. Він показав нам позитивний сюжет,
як потрібно це робити, так? Але ще в чому його така величезна заслуга, як я вважаю, що він реально відчув, що таке Україна, хоча тоді такого поняття не було держави Україна, і в принципі навіть не було такої спільноти, як українці, по суті, да? Там хтось називав себе так, хтось називав, там малоросами українців називали і так далі. І більш такі регіональні були ідентичності, але він уже тоді це відчув. І от у нас на днях буквально в чаті там теж було обговорення медоїдським, що таке Україна, і воно якось в мене так добре наклалося на цю Енеїду, тому що я от собі задала таке питання взагалі, і я от подумала, так, можна Україна як держава є, да, поняття там з кордонами, є Україна як українці, спільнота от всіх українців, а є ще більше таке ширше поняття для мене, що таке Україна. Україна – це багатство всіх цивілізацій, культур, традицій, історичних процесів, досвіду всіх людей, які от жили на території сучасної України, українських земель протягом тисячоліть. Оце, власне, це багатство. Оце слово мені прийшло в голову. І от якраз в Енеїді це багатство показане, тому що в нього якраз відсилки є і до інших культур, і до там традицій, так, і до історичних різних періодів є відсилки, але при цьому зберігається оця самобутність українська, да, цей стержень такий, те, що ми сьогодні називаємо українським. І от що для мене, наприклад, українська культура, як я її візуально бачу, да, такий картинка, це от такий коштовний діамант з багатьма гранями, який лежить на сонці і яскраво так переливається різними барвами. І от оце теж в Енеїді є. Це відчув Котляревський, показав нам, і тому цей твір він настільки такий важливий. Да? І не випадково саме Енеїда є якби і початком такої великої української літератури, і що мову, да, українську літературну також з Енеїди воно почалось, тому що там все закладено основи українства, навіть можна сказати. І теж цікаво, що з сучасністю дуже багато аналогій. От причому, поки я не перечитала перед ефіром, я навіть не думала сильно про те, що там реально показано і з сучасністю дуже багато чого схожого, тому що от у нас теж так виходить, в Україні було, що більшість українців хотіли там жити собі спокійно, да, там займатися своїми справами, там відпочивати, там, да, особисте життя, і там якісь гулянки і так далі. Це такий комфортний садок вишневий, як ми його називаємо. А от в Енеїді постійно Енея, да, з його товаришами, саме життя кличе, там, да, боги втручаються, там хтось допомагає, хтось козні строїть. От в нас, якщо так подивитися на війну, воно теж так виглядає, що ми хотіли такого спокійного життя, але ніби сама доля, да, от ніби справді якісь боги вмішуються, і нам от кажуть, вам не можна сидіти в своєму садку, вам треба йти, да, і далі. Вам треба щось робити. І от в нас війна, да, нас заставили воювати, і в принципі нам потрібно от якраз з Енеїди це взяти, що ми не можемо сидіти на одному місці, от просто закритися десь от в якихось своїх гулянках. Тому що в Україні все-таки ширше призначення, я думаю, і от те, що в Енеїді цей сюжет закладений так само, да, і сучасні українці через декілька століть його повторюють, це теж дуже символічно, і я думаю, нам тут потрібно зробити правильні висновки, да, із твору, і щоб зрозуміти, куди нам рухатися. І що ми в результаті прийдемо, якщо ми будемо рухатися, якщо ми не будемо на одному місці осідлими, ми якраз станемо, не полубогами, звісно, але ми станемо більш вагомими, да? І зможемо вийти з травми, і зможемо побудувати ту самостійну суб'єктну Україну. І нам це потрібно взяти з сюжету, і нам потрібно Енеїду так більше про неї і говорити, і перечитати тим, хто не читав, да, переглянути мультик хоча б. І те, що, наприклад, Олег Хомяк пропонував зробити скульптури, да, з Енеїди, оце теж дуже класна ідея, мені б дуже хотілося, щоб це було. І, можливо, якби хтось екранізував, наприклад, Енеїду, да? Нам потрібно брати, взяти з неї те, що ми можемо взяти. І там є багато чого.
Тому я от все-таки рекомендую всім перечитайте і перегляньте мультик, хоча б на початку. І будемо сподіватися, що в культурі більше буде Енеїди. Все-таки такий загальноукраїнський. Так, абсолютно згоден. І вже от при завершенні от такі от декілька останніх ремарок, щоб не повторювати сказане раніше, скажу так, перше, дуже важливо, продовження в культурі, ще й не просто відтворення того, що було. Тобто, мовно кажучи, зробити з культури по Базилевичу, я тільки за, я думаю, що це чудова ідея. Але уявіть собі Енеїду, якщо Котляревський взяв античну історію і осучаснив її, уявіть собі, наприклад, сучасну історію України, але в дусі зробленої, наприклад, от історію цієї війни, але зробленої в текстах і в термінах, і в атмосфері, і в дусі, яку робив, наприклад, Котляревський. Це блискуча ідея для наших митців, тобто переосмислити оці останні події, останніх 10 років в дусі Енеїди, вже в сучасних костюмах, тобто сучасним сленгом, сучасною мовою. Тобто це знов-таки, як на мене, одне з найкращих, що можна було зробити. Друга важлива річ – це те, що оця інсталяція античних елементів в культурі, від цього нікуди не дітися. Хочемо ми чи не хочемо, але європейська цивілізація як така, те, що ми знаємо від європейської культури, вона позиціонувала себе як продовження і як наслідувач античної культури. І від цього не дітися. І як тільки в європейській, наприклад, на Заході в освітній системі почали зменшувати античну культуру в програмі, тобто класичні тексти, протягом останніх 60 років, особливо останні десятиліття, ми бачимо чудову ілюстрацію на прикладі еліт, які зараз в Європі. Ми бачимо просто, як їхня якість управління, якість прийняття рішень, вона різко впала. Ми кажемо за Кіссінджера, за Бжезинського, але подивимося уважно біографії, до якого покоління належать ці люди. Це фактично останнє покоління, яке отримало цю класичну, в тому числі античну освіту. Тобто покоління, яке мислило широкими категоріями. І це дуже важливо, коли ти уявляєш свою історію не просто як осібну маленьку частину, а як частину ширшої, великої історії цивілізації. Як я казав, і буду продовжувати, неможливо осмислити міфологію, міфодизайн півдня України без античної спадщини. І тут дуже добре надається Енеїда, там постійно море. Ми бачимо, що з усіх стихій найбільше там стихія моря. Тобто це просто твір, який дуже сильно надається, в тому числі і для півдня України. Дуже цікава річ. І вже так на сам кінець за Енеїду. Дуже хочеться, щоб ми розуміли, що в митців бувають дуже складні ідентичності. Тобто те, що людина може, наприклад, творити великі культурні артефакти, величезний вплив культури і займати якусь іншу політичну позицію, це перше не відміняє друге, а друге не відміняє перше. Тобто це речі, які в багатьох площинах. І ось те, що вчора в ефірі в Юрія Романенка з Всеволодом Зеленіним, тобто казали, ми маємо зупинити оце викидання постійне митців з історії. У нас є величезна кількість художників, композиторів, письменників, які так само, як і Котляревський, жили в імперському контексті. Тобто нікуди від цього не дітися. Але при цьому їхній вклад і в українську культуру, і в світову культуру, і в культуру на українських землях, він величезний. І замість того, щоб відкидати постійно, ми маємо їх інтегрувати і не боятися цих речей. І я дуже надіюся, що якщо ми будемо йти таким шляхом, у нас буде появлятися все більше і більше нових Котляревських, тому що ця культура гумору, ми бачимо по мемах, тобто по постійних жартах, по наших там різних професійних чатах. Я думаю, що в кожного з наших глядачів є якийсь, в якому він бере участь. Він бачить, що це постійно для нас річ. І тоді будемо як Фенеїді, будемо як Еней. І не забувайте, не лінуйтеся, поставити вподобайку, підписатися, якщо ви ще не підписані, і поширювати, тобто наш контент. В кінці кінців,
Ми всі ліниві, ми це чудово розуміємо. Це частина нашого мономіфу, як казала Таня. Тобто, і це Енеїда дуже добре показує. Але разом з тим, давайте не дочікуватись, поки якісь олімпійські боги будуть давати нам чарівних пендалів і нагадувати про те, що ми повинні робити. Дякую. Ну, на завершення Тетяна і Ілля вже все сказали, да? Я тільки підтримую стосовно того, що нам треба піднімати старі якісь міфи, осучаснювати їх, є така в міфодизайні технологія, таке осучаснення міфу, формувати нові міфи, тому що без формування нового міфу, нового наратива ми не зможемо дати відповіді на багато дуже важливих питань для нас, як для нації, для нас, як для народу, для нас, як для держави, і взагалі, ми не зможемо відповісти на дуже-дуже багато питань і для себе, і для наступних поколінь. Тому давайте працювати разом, давайте працювати над міфами, над творами, давайте більше креативу, більше активності і несіть мед. Почекай, так я щось маю сказати. Я вже щось посчитала, що ти сказала. Ні, я нас не виключив. Я хотіла ще що додати, що в Енеїді, в ній, що є таке важливе, це вітальність, таке слово хороше є. Це життєва сила, життєва енергія. І коли ти читаєш цей твір, справді нею наповнюєшся прямо, відчуваєш такий приток цієї енергії життєвої, і хочеться побажати, щоб справді у нас більше було в культурі, і в літературі, загалом в культурі, більше таких от творів, де буде ця життєва енергія, де буде натхнення. Тому що нам потрібно все-таки натхнення на те, щоб будувати нашу державу, Україну, робити її сильною. І тому я теж бажаю, щоб було більше котляревських у нас, і тих і людей, які надихатимуться цими новими котляревськими. І тому от я ще хочу сказати, що от коли дивишся відео з нашими військовими, такі прикольні відео, веселі, їх дуже багато. Справді там от такий дух от Енеїди є. От коли дивишся, реально бачиш, що в них є гумор, вони там танцюють, співають. Це справді це Україна і українці в своєму позитивному проявленні, в плюсі, що називається. І до слова про військових хочу сказати, у нас є посилання на збір під нашим цим ефіром, будь ласка, там на Старлінки, генератори, будь ласка, в кого є кошти, будь-яка сума, 10-20 гривень, нашим військовим потрібна наша допомога. Також пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на спонсорство, також в кого є можливість, хоча б на найнижчий рівень. Нас це теж надихатиме і допомагатиме нам покращувати якість своїх ефірів. І хочу побажати всім бути моторними, і прагнути до пригод, іти за фронтир, і таким чином ми зможемо вийти з нашого негативного сюжету, вийти з нашої травми і побудувати Україну, наповнену вітальністю, натхненням і енергією, такою позитивною, світлою. Дякую всім за увагу. Несіть мед.